Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас удостой святу Євангелію твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Сказав Господь своїм учням: «Дай тому, хто в тебе просить, і від того, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам: любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не так само митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайне чините? Хіба не те саме й чинять погане? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». Сьогоднішнє Євангеліє є знову запрошенням Ісуса, щоб кожен з нас у своєму щоденному житті узяв за приклад поведінку не цього світу, не поведінку навіть того, хто є поруч нас, позначеного своїми слабкостями і немочами, не культуру чи ментальність, чи ідеології, які нам можуть бути нам зручні. Але запрошує кожного з нас взяти за приклад Небесного Отця, нашого Отця, в ім'я якого ми є охрещені, в ім'я якого ми увірували в Його Сина і прийняли Святого Духа. Сьогодні Ісус запрошує нас до досконалої любові. Часом сповідаємося, визнаючи різні наші слабкості, які народжуються з наших характерів, з нашого темпераменту, але занедбуємо те головне слово, яке Ісус нам каже – «Чи ми любимо?». Занедбуємо сказати «Мені є важко любити цю людину, бо вона не дається, але мені є важко». Тому Ісус каже «Молитися за тих, хто переслідує, хто завдає терпіння». Тому запрошують до досконалої любові. І як мірилом цієї любові показує Отця, який справедливо дає зійти сонцеві і на праведних, і на грішних. Тобто всім дає однакову можливість його пізнати, його досвідчити, від нього навчитися і бути світлом його правди. Господи Ісусе, хоч важко нам здається виконати Твоє Слово і слухати його, але дай нам відвагу принаймні бажати любити тих, хто є нашими ворогами, або тих, з ким нам є важко. Дай нам сили бажати іти за Тобою і любити так, як Ти, аж по хрест. Любити і бути готовим приносити себе за тих, кого ми любимо. Навчи нас справедливості такої, як Отець, бути для всіх однаковими, всіх любити Твоєю любов'ю, любов'ю, якої ми досвідчили на собі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.